Відомий багатьом українцям проєкт карткового будиночка, в якому є карти Захарченка, Плотницького, Губарєва, Джокера, Путіна та багатьох інших осіб, причетних до появи ДНР та ЛНР, це одна з яскравих візитівок фонду «Ізоляція». Молоді люди з цього творчого осередка використовують найрізноманітніші сучасні прийоми, аби доносити до суспільства ідеї творення, моделювання думки та сучасного мистецтва, здебільшого без політики. 18 березня представники фонду «Ізоляція» завітали до Слов'янська. З 2010 року осередок творчої молоді Донецька мав своєрідний офіс на території колишнього заводу ізоляційних матеріалів. Приміщення, що занепадали після розвалу СРСР, отримали друге життя. Молодь використала 7,5 гектарів для втілення сміливих творчих задумів. За допомоги незвичних підходів доєднання урбанізації, індустрії та творчості у місті почали реалізовуватися модернові проєкти. У фонду кілька направлень діяльності – це культурні проєкти, образовательні програми и креативный бизнес, развитие креативной экономики. В июне прошлого года в территорию, на которой располагался фонд в Донецке, захватили представители так называемой ДНР. И с тех пор мы перенесли свою деятельность в Киев, где продолжаем работу и продолжаем выполнять свою миссию. Наша миссия также связана с тем, чтобы сохранять все хорошее из прошлого и на основе этого создавать новые форматы, и это хорошо отражает наш пример, потому что мы находились на территории неработающего завода, который мы запустили заново, но наполнили новой энергией. Визит до Слов'янська – це своєрідна розвідка. Учасники проєкту, художники, режисери, поети вже неодноразово приймали участь в різноманітних творчих задумах в українських містах – Києві, Донецьку, Харкові, Маріуполі, тепер в планах Краматорськ та Слов'янськ. В результаті спілкування із творчим осередком цих міст з'явиться план дій та потреб. Тоді ж визначаться із часом проведення заходів та їх напрямком. Будуть це виставки, фестивалі, майстер-класи, ярмарки, презентації кіно чи візити сучасних письменників. Це серія проєктів, покази документального кіно від наших партнерів, в основному фестивалі, які розвивають правозахисну тематику. Буде заплановане обговорення після показів кіно. Это мастер-классы по фотографии, скорее по репортажной фотосъемке для журналистов. Вероятно, будут мастер-классы по созданию видеороликов документальных тоже. Это воркшопы нашей лаборатории цифрового прототипирования «Изолаб». Сенс проєкту у наданні своєрідних інструментів зацікавленим людям. А вже ці творчі особистості і визначать вектор розвитку усього міста. Більш професійні люди оберуть ті прийоми мистецького пробудження, які пропонує фонд «Ізоляція». А далі вже справа за реалізацією.